Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Продовжую тусуватися в Метрополісі. Видають декілька ракет, армор і невеличку пігулочку. Значить, і в нас перша, напрочуд, серйозна арена нас очікує. Тут десь має бути секрет, наскільки я пам'ятаю. Зараз спробуємо його дістати. Тільки от... Тільки спокійно, хлопці, не треба поспішати тут на такому початку, а? Каже, не треба поспішати, бо здоров'я не дуже багато. Гранатометник. Тут ще снайпер, то таке все. Тут десь має бути секрет з гранатою, і ми маємо його віднайти обов'язково, тому що ця граната стане в нагоді. Буде, звісно ж, низка снайперів, буде низка рептилоїдів, які захочуть нами поласувати. Низка оцих хлопчиків. Рептилоїда не замочив, що погано. Рептилоїд готовий. Де там білі той стріляє, не бачу його. Спокійно, зараз все розвалимо. Кларк Кент, ми очікуємо на вашу появу. Кларк Кент не хоче з'являтися. Сюди декілька гранат, сюди ракету, напевно. З мінігану можна добити. Слухайте, ну вони просто не завершуються. Кларк Кент оцей, оцей претендент на Кларка Кента. Треба секрет забрати. Сом Ам, ось він, ми знайшли секрет. Це гармата на Q. Ну, зараз ми можемо засандалити так, як має бути. Тому що ця гармата буде їх розвалювати. Дійсно так, як має бути. Хлопці, не поспішайте, у мене в мінігані ще є набої, можна буде з вами розібратися, напрочуд, потужно. Причому треба рокет-ланчер, напевно, використовувати, бо дуже багато набоїв лишається в ньому. Так, ну і що, алея смерті нас очікує. Ще, до речі, гранатометник, він ще живий, він себе сам підірвав. Суїцидник, що з нього взяти. Коли заберу ці ракети, то з'явиться ніхто. А коли заберу ці ракети, то з'явиться... Невідомо, хто з'явиться, і мені то не треба. 19 потужних гармат в мене є, щоб це все причесати. І крізь алею треба просуватися. То ти негідність така, не хочеш помирати. Получаєш. Так, тут пушка повна. Що по мінігану? Мініган не повний. Гранатометник. І великий робоціп. Робоціп готовий, рахуйте. Кліри пішли. От тут буде навала клірів. Тут буде якийсь момент, наскільки я пам'ятаю, в якому треба буде засандалити з гармати, тому що їх буде там така пачка, що ти просто, ну, ніц не встигнеш зробити. Я вже, до речі, не встигаю, бо ця навала пішла. Це, судячи з усього, той момент. Давайте тоді стріляти, що можна дати декілька ракет, щоб їх там знищити, бо вони ще не настільки швидко нападають. І тепер вихопити цю гармату і їх подобувати. Слухайте, а вони тиснуть на мене. Я всіх знищу, я не боюся, тому що зла. Піду дорогою смертної тіні, ще там декілька ракет. О, тут ще буде момент, здається, коли камікадзе підуть. З гармати постріл, бабах, просто надзвичайний. З мінігану пішло. Вони розвалюються. Так, ядро з гармати, до речі, з піратської вибухає. І я тепер їх тисну. А, що ви думали, що Сем тут так просто це все... вам лишить. Ні, ми будемо йти вперед, не боячись зла і снайперів з кулеметами. Оце гра, звісно, снайпери з кулеметами. Ви бачили десь таке, хоч в якійсь грі? Бачили Fallout Tactics, там були снайпери з рокет-ланчерами. Хе-хе-хе, в місії там, де треба машинку провести. Потужно! Ми зайшли в центр. Чи брати аптечку? Звісно. Тут бачите, тут все серйозно, тут навіть тобі видають аптечку і ніхто не з'являється, тому що тут навала буде скажена просто в фіналі. І ми підходимо вже до фіналу чи ні? Я не пам'ятаю насправді, що тут буде далі. Навала скажена пішла. Значить, треба спокійно зараз, без емоцій. Один позаду, господи. Треба постріл той знищити, не бачу його, на жаль. І, по-моєму, вони з усіх сторін зараз будуть з'являтися, так? Кліри йдуть. Ні, чисто. Чистота, чистота. І Сем продовжує просуватися. Цей, до речі, левел більш простий, як мені здається, в порівнянні з попередніми кварталами. Бо в кварталах там було, ну, щось просто надзвичайно страшне і скажене. Значить, цей готовий негідник. О, починається, зараз почнеться. Бо чули крики вже. Камікадзе готують свої бомбочки і хочуть трошки Сему їх подарувати. Забираю ракети. Де бики підуть? От, здається, тут буде момент. Ой-ой-ой. Так ти негідник, ну як же так? Слухай, ні, ми тут завантажимося. Тому що мені не треба тут демедж утримувати. Він ще кричав, це був натяк, що я маю бути готовий. Отут буде в цей момент, отут, здається, гармату треба готувати. Та що ж ти будеш робити, а?
вистрибнув просто, ну, скажено. Армор треба забрати, я, до речі, не помітив його. Армор і хпшка, за це можуть, до речі, на щось протидіяти нам. І гранати видають. Протидіють, дійсно! Ну і армор пішов в молоко. Армор пішов дійсно просто в молоко, то треба завантажитися ще раз. Здоров'я буде потрібно, шановні, тому що тут буде, ну, просто жесть якась. Значить, що робимо? Забираємо цей армор, все, той можна не забирати. Кліра треба знищити. Де він? Получив з дробовика ще один постріл. Так, ну і що, аналіз пішов, давай читати. Метрополіс, Гардінг, область, яку охороняють сильно. Ми тепер приходимо на цю область, і вона веде до храму Птаха, в який ми йдемо. І ти можеш тут невеличко, знаєш, супротив зустріти, Сем. Ну і вартовий вже прямує до нас. Зараз буде в нас відбуватися дуже плідне знайомство. Ой, вартовий там, слухайте, загинув. Тоді очікуємо на другого, що сказати. Та-та-та-та-та. Другий йде. Зараз треба підготуватися. О, другий висуває місток. І падає донизу. Ох ти що, ти вижив, негідник? Отже, скажений негідник, а? Це класичний бик з Техасу Біллі Боб. Біллі Боб і його напарник Джиммі. Джиммі готовий. Ну і що, і зараз вони попруть на мене. Роблю сейф. Просуваюсь вперед, зараз їх буде просто скажена навала, штук 200, я думаю, ми очікуємо. Ракет дуже багато, можна стріляти не хочу. Просто, о, троє вже йдуть. Це вже серйозно, ще ракету, будь ласка, в пащеку просто. Ще на випередження треба сандалити ракети. А вони, слухайте, манси починають робити, мені тут манси не потрібні. Мені треба, щоб вони всі вишукувалися в рядочок просто, щоб можна було їх знатно причесати, бо достатньо вони оперативно йдуть. Диви, як манцить, слухай, а? Цей получає дві ракети. Зараз мало по собі не засандалив. Ну і тут напад просто скажений. Цей готовий. Цей получає дві ракети, готовий. Ще одну на випередження, напевно, в кут. О, залетіло, добряче. Тупі по голові ще трішечки. Перетворюйтеся, хлопці, на полядвицю, на потужну, напрочуд. Полядвиця пішла. Далі ще бід буде. Я їх вже тисну, а? Му, кажуть. Готові. Шашлик пішов. Ще нападають. Щось вони тільки по двоє виходять. Я пам'ятаю, що в оригінальній грі вони, здається, пачкою вибігали. Все? Тю. Щось надто просто. Попереду наплічник, маленька аптечка. І що в нас? 999 набоїв в мінігані. Його треба буде зараз розряджати. Зараз буде основна навала. 18 гармат цих. Давай сандалимо з гармати одразу сюди, тому що зараз кліри підуть, так? Великою навалою достатньо. Ну я йду на них, пробую це все знищувати. Ого, слухайте, і багатенько їх достатньо. Стріляю з мінігана, пробую це все знищити. Але вони тиснуть? Вони тиснуть? Слухайте, не буде все так просто. Треба буде в якийсь момент, мені здається, вихопити гармату і засандалити. І цей момент настав. Бах, пішло. Ще один бах. Нормально, стримаємо поки що. Їх треба встримати всіх, тому що їх надто багато. Їх треба, щоб вони збиралися в пачку. І тоді ми можемо просуватися трішечки вперед. Два кроки вперед зробити. Ще постріл з гармати. Добре, пішло. Я трошки отримав демеджу, але то нічого страшного. Ще з гармати постріл. Головне, щоб вони мене не відтіснили на початок левелу, тому що там я можу, ну, там пастка і мені капець буде. Слухайте, вони мене починають тіснити. Це погано, насправді. У мене не дуже хороша позиція, набої ще є, в принципі, ми тримаємося тут. Постріл з гармати, капець мені, все, я розгубився. І тут мені дійсно капець, бо їх навала просто скажена, і зараз вся навала піде на мене. З гармати стріляю раз, два, три, чотири. Дістаю мініган, пробую перегрупуватися. Позаду вліпили, дай Боже, просто скажена якась навала просто. 160 хп лишають. З гармати постріл, раз, два, три. Мініган готую, і ледь-ледь я вижив тут, шановні, ледь-ледь. Набої для шотів видають. То такий, знаєте, прикол, що ти знищив купу просто цих і дають тобі набої для шотів. Типу, стріляй з дробовика по ним. Сейф пішов, забираю армор. Ух. Що нас очікуватиме далі? Та, здається, на горі будуть з'являтися. Це ще не все.
Чуєте, я занадто рано радувався. Там буде наплічник з набоями. Можна оці набої витратити. А наплічник там не фуловий, там тобто дадуть 50 тільки. Давай тоді з рокетланчера стріляти. Ну, щось не хочуть завершуватися. На випередження можна з рокетланчеру попрацювати, допоки не сильно потужна навала йде. Бо набоями, слухайте, набої для шоті, напевно, не просто так видали, а? Сейф. Що по гарматі? Дві. Амопак не збільшує кількість гармат. Оце проблема в нас насправді. А чому в мене забінжений на F стрибок? Дуже цікаво. Не знаю. О, вас не вистачало. Вас дві тут, так? То з вами не буде питань і клопотань. Бо летять ракети. В пику просто. Позаду. Ні, позаду нікого. В пику, кажу, ракету. Хтось з'являється, мені так здається. Армор, аптечка є. Я маю просуватися алеєю смерті. О боже мій! О боже, що буде попереду? Попереду буде просто щось скажене. О! О! Сейф. Ну це арена, вочевидь. А, Джарвіс хочу проаналізувати. Давай, Джарвіс. Нарешті ми сюди дісталися. Монументальна будівля попереду – це храм Птаха. І всередині ми знайдемо предмет, який шукаємо. Але не так швидко, Семі, тому що ми очікуємо невеличку атаку. І тобі прийдеться тут трішки побитися. Але я думаю, ти зможеш, тому що ти крутий мужик. Ну давай, вперед насправді. Брама, звісно ж, зачиниться за мною. 154 хп, 100 армору. Готую мініган і що? Ну давай, подавай їх. Хто? Хто на новенького? Хто? Ага, оці хлопчики. По дві кулі, напевно. Тихо-тихо, не поспішай, Біллі. Треба шоті підготувати, напевно. Шоті, тому що їх можна буде більш вдало розстрелювати. Тільки треба тоді виловити таймінг пострілу. Щоб... Ну тут видають набої для шоті, тому що... Значить, цьому треба дати. Вони швидше, ніж я. І треба буде обережно це все робити. І треба і слухати, звідки вони приходять. Значить, це йде звідси, це і готовий. Револьвери готую. Два постріли сюди. Проблеми. Проблеми вирішення. Не вирішення. Ой-ой-ой. Це і готовий. Треба сейв зробити. Це і готовий. Два револьвери сюди. Позаду! Так, спокійно, я розгубився вже. Спокійно, тут потрібна витримка насправді. Тут все дуже просто. От і сейф перший пішов. Цей готовий. Значить, цей готовий. Що я готую? Зброя криво перемикається в цій грі. В цьому основна проблема. Я не буду, я дякую за скрипт, який написали. Я не буду користуватися, тому що буде рахуватися читом. Скрипт будь-який в грі. І не хочу насправді. Ой, постріл. Не дуже хороший, погані справи, тому що я розгубився. Слухайте, ну тут дуже, дуже небезпечно все насправді. Не завжди з першого пострілу вибухають. І це становить загрозу. Надзвичайно. Сейф пішов. Два револьвери. Цей готовий. Цей готовий. Напевно буде момент, коли їх буде надто багато і треба буде тоді не затормозити. Бачите? І треба влучати тут оперативно-активно. Тобі, напевно, по голові треба дати. Тобі дати з револьверів. Спокійно, без емоцій. Цього знищити, цього підстрелити. Цьому дати по голові. Один позаду зараз буде. Один позаду, не встиг я, шановні, бачите. Тут треба дійсно... Треба знати чіткий таймінг і чітко, як він вибухає, з якої відстані. Щоб користуватися шотганом. На цьому двобоє. Бо перемикати зброю постійно. Це готовий? Ну що? Вони ніколи не вивчать свій урок. Чекай, Сем, не поспішай. Дають наплічник. Хух. Ну, що, тут дві гранати в мене, я маю армор. Я не хочу забирати наплічник насправді. Бо набоїв дуже багато в мінігані. Тобто можна було Томі користуватися, так? Забираю наплічник. Вони з'являються, коли я наплічник забрав. Так, ну оці ціпочки. З усіх сторін летять. З усіх сторін. Погані наші справи. Їх треба згрупувати, потім дати ракету, напевно, якусь. Навала скажена просто. Мені здається, треба вносити вже починати.
і перегруповуватися постійно. Значить, пробую стрибати, перегруповуватися. Так, летять. Ой-ой-ой, вже летить така скажена навала, дійсно, ракета перша. З мінігану можна трошки причесати. Буде ефективніше. І 100 мінігану. Навала пішла дійсно скажена. Давай гранату, напевно, сюди. З мінігану тут дамо, бо вони можуть по голові надати добрячий мені демедж. Треба перегруповуватися швидше. Декілька ракет, напевно, дамо. Хоч би одна влучила. Одна влучає лишень, бо тут Томі. Значить, ця готова. Ну, це не так важко, хоча ні-ні-ні, тут вже, бачите, налітають на мене, 128 хп мені лишають. Сюди ракету, напевно, треба засандалити. Вони, слухайте, наближаються. Тобто ситуація, насправді, не дуже добра. Подивіться, що на екрані відбувається, господи. Головне цих не заагрити на ближній атаку. Встигати розвертатися. Це не так вже і просто, насправді. Ой, сюди, ой-ой-ой-ой, зараз так сочно може залетіти ракета, а? По панянкам. Ракета летить. Крильця. Смажені крильця в нас. Значить, вже був шашлик, вже була полядвиця, і тепер смажені крильця. До речі, обожнюю з родинної ковбаски курячі. Ну, але це, на жаль, не курячі. А сюди таку гранату треба визначити. І ще одну, будь ласка. Ми їх зібрали круто достатньо, і тепер можна ракетами це все буде підстрелити. Зараз ракети долетять, ну хоча б одна, щоб влучила. Влучає, так як має бути. А гранату, якщо дати, бо рідко користуюся ще таким навалою, нормально. Це не важкий бій, насправді. Не так вже і важко. Тільки гранату щось не долітає. Слухайте, не як в найкращі часи. Ну, ракети можна ще дати. 53, я сподіваюся, на плічник дадуть. Господи, смажені крильця, слухайте, прямо в нас під гострим соусом. Нас очікують панянки. Летять вам так само ракети. Ой, боже, ви розлітаєтеся аж на шматки. Аж шкода їх. А тепер можна Томі дістати, трохи в мафію побавитися. Тра-та-та-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та. Сем, слухайте, дуже рішучий. Гачок не відпускається в цій грі, так? Тихо, Сем. Те, що ти щось сказав, це поганий знак. Чому? Тому що зараз ще щось з'явиться, напевно, так? Але ми, сподіваюся, нам дадуть перепочити, зробити сейф якийсь, а, дівчатка? І перезарядити нашу зброю. Дають ще набої. Що, я сильно витратив? Ну так, потужно достатньо, можна з цією попрацювати. Армор треба забирати точно. Угу. Тихо! Капець, з однієї сторони. Ой-ой-ой, ну все, мені капець. Мені тут просто капець. Це все треба якось розвалити. Ось вам і шашлик додатковий. Тому що йдуть з усіх сторін. Вони тебе можуть, здається, з левелу викинути. І це біда. Це біда, насправді, скажена така. Там є наплічник з набоями. Давайте з лазерної гармати постріляти. Вона, як вони, ще більш оперативно. Я роблю сейф. Хух. Ще одна пачка. Давай, з такої гармати. Головне, щоб позаду не з'явилися. Бо це все ми розвалимо дуже просто. Перегруповуючись просто. І ще двоє додаткових. Ні, більше, ніж двоє. Це вже проблема. Це вже проблема. Зараз мені один вліпив. Це було очікувано. Головне, щоб другий не вліпив. Перегруповуюсь. Значить, Тореодор сміливіше до бою. Один позаду. Слухайте, ситуацію треба читати тут насправді. Що там, Сем жартує якісь жарти в стилі Дюка Нюкема. І нормально ми впоралися, більш-менш. Це ще не все. Ще один сейф. Ну, давай. Хто наступний, а? Не знаю, наступний з'явиться, коли заберу арморку. Набої для шоті повні. Так, оці хлопчики, ой, слухайте, серйозно, все. Ці ракети мені не дуже потрібні. Хоча ракети насправді могли би зарадити навалі клірів, яка йде на мене. Значить, знищую одного, одну ціпочку, розгортаюся. Пробую стримати навалу клірів. Це вдається, але загнали в кут і все, і капець просто, да. Сам аж підлетів. Чуєте? Що тут робити? Можна не вбивати ціпочок. Чому? Тому що вони будуть сандалити ракети. Треба це робити. Давай гранати позасилаємо. Це так само непогана стратегія, мені так здається. Бо гранати пішли, як ви бачите. Перегруповуюсь. Це все знищую, дістаю оцю гармату і пробую тепер на перегрупуватися. А мені здається, коли я клірів знищу, то з'явиться ще одна низка їх. Ні, не з'являється, нормально, значить, можна тут жити.
вам тепер декілька ракет летить, шановна, ці... Так, ще одна низка клірів з'являється, капець, тепер мені дійсно капець. Пробую перегрупуватися. Головне не затиснути себе в кут, глухий. І вони лізуть на мене, слухайте, вже пробили. Капець, просто капець. Я просто не встигаю, тут ще одна ціпочка з'явилася. Оце скажена навала дійсно. Я не знаю, що я виживу. У мене 2 хп, я пробую перегрупуватися, я не виживаю, шановні, тут. Я дійсно не виживаю. Хух. Давай тоді, ну, страта з гранатами дуже хороша, насправді. Давай, сандалити їх просто пачками. І перегруповуватися. Але проблема в тому, що ціпочок надто багато. Ціпочки тебе знищують. З клірами розбираємося за допомогою гранатомету. Значить, напевно, треба знищити просто клірів, а з ціпочками розібратися іншим чином. Тобто, найкліри нападають. Ну, цю, наприклад, я причешу. Завалив. Ракети збив, дістаю мініган. Пішли кліри. Спокійно, значить тут гранати викидаю. Їх перегруповую під себе. І все буде дуже добре. Вони всі вибухають, там нормально розлітаються, там пачками просто. Дістаю мініган. Скошую. Ціпочка з'явилася ще одна з іншого боку. Давай перегрупуємося, тому що ціпочка не одна, явно. Я дуже круто замансив, мочу у цих двох. Зараз мінігану, тому що мені треба маневр. І маневр потрібен достатньо потужний. Я вже не встигну дістати гранатомет. Встигаю, нормально, сандалю. Пішли гранати. Господи, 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 господи. Оця гармата піде, напевно. І тільки треба ракету в лице не отримати, бо клірів надто багато. Нема де перегруповуватися, ракета летить. Я лечу. Втратив концентрацію, а було круто. І тут ще одна низка клірів. Ну мені капець тут тепер, тому що один позаду точно йде, я тут може не виживу. Навряд чи я виживу, треба перегрупуватися до аптечки якимось чином. Кліри позаду, значить треба ціпочку знищити. Господи, я хочу дійти до аптечки, якщо не доходжу. Грантомет тут піде насправді, шановні, тому що треба знищити як мінімум цих клірів всіх, які нападають, за допомогою гранат. Причому розкидувати їх треба по всьому полю бою. Я просто не бачу, що відбувається вже. Дістаю тепер цю гармату і пробую їх знищити. Добре. Потім що треба буде зробити? Та знищити хоча б одну з ціпочок. Тому що ціпочки надто потужні зі своїми ракетами. Де клір полетів, я не розумію. Ціпочка готова номер один. Так, і клір вже низка наступна нападає. Що не дуже добре. Це треба знищити нарешті. Грантомет швиденько. Швиденько дістаю грантомет. Сандалю гранати просто пачками. Вони йдуть на мене. Дістаю оцю зброю, не та зброя, яка потрібна, оця зброя піде. Мініган, тому що має раду давати їм. Цей готовий. Значить, що, ракет ланчер, напевно, тут 200 ракет. І треба, знову ж таки, грантомет готувати, тому що вже наступна зграя на мене пре. Причому дуже потужно, у мене немає нічого, тут, щоб їм зарадити. Перестрибую, господи, господи, що почалося? Оцю гармату, будь ласка. Я не впораюсь, мені здається, да, я вже отримав демедж, потужний достатньо, і треба тепер якось перегрупуватися, щоб вижити просто до аптечки. Перегруповуюсь до аптечки, до набоїв, крізь ціпочку клірів, низка, і це ще не все, бо там ще позаду якась пачка така біжуюся, напевно, нападає, просто скажена. Господи! Що робити, я навіть не знаю. Тут треба було гармату економити, тому що тут просто якийсь момент надзвичайно потужний. І тут демедж не можна утримувати. Давай, з цієї гармати ціпочку знищую, значить клірів просто пачкою вбиваю. Але проблема в тому, що клірів надто багато. І в мене нема маневру тут, 80 хп лишають. Невже треба в епіцентрі стояти, це все витримувати? Не знаю, тут вам 200 ракет летить одразу. Грантомет готую, тому що грантомет надто потужний, як для вас. І вам так само залетить граната. Сандалю гранати, потрохи відступаю. Ще сюди-сюди гранати якісь. І стою оцю гвинтівку. І що, і давайте, по одному попрошу нападати. Мене вже затиснули до стіни. Можливо, треба одного кліра лишати, тому що коли я знищую всіх клірів, то з'являється нова пачка. Ну, сандалю гранати далі. Я не знаю, скільки ще хвиль буде, розумієте, в цьому проблема. Тому що ці хвилі це просто щось скажене. Стріляю гранати. Ще якимось чином живу. Не той ствол.
той ствол, який потрібен. Треба ціпочку знищити і просуватися до армору. Ціпочка готова, значить кліри позаду. Готові, більш-менш ми розібралися з ситуацією. Викидаю наступну пачку гранат. Вони розлітаються, агрю їх на себе. Дістаю цю гармату і просто знищу їх. І ха, кричить Сем, відчиняється брама, і ми пройшли цей левел. Ну це було напрочуд. Ми ще його не пройшли, шановні, не треба тут забігати поперед батька до пекла, каже Семі, тому що бачите, що відбувається, що вони можуть мене вбити дуже просто. Містер Шоті спрацював як треба на останньому пострілі. Вау, це було просто надзвичайно. Хух. Набої, що там, 800? 999. Гармата пуста, на жаль. А що, тут ще додаткова зброя буде? В першому енкаунтері не має бути додаткової зброї. Оце от ми все підібрали, всю зброю, яка потрібна. Фу, Метрополіс. Ну що, Семі з Томі Ґанном, як справжнісінький Томі Морелло, забігаю вперед, як справжній мафіозі. Ми завершуємо цей левел. Арена просто скажена, особливо оця остання бійка з клірами. Так, і в гробниці нас очікує, що ми маємо забрати артефакт, який дозволить знайти вихід до секретного міста. Ми його там встановлюємо, і там вже, здається, фінальні левели будуть, так? Сем його знаходить. Ось він. Зараз Джарвіс напише. Фу, ну левел, слухайте, в мене аж адреналін виділився, я так відчуваю. Тому що тут і шашлик був, і полядвиця, і вообще, і крильця, і реберця Метрополіс. Скільки ми замочили? 874 з 920, тобто тут ще хтось вижив. Наступний левел, ми йдемо наступної серії, тому що це в нас алея сфінксів, о, це нічний левел, і там, ми забрали айтем Амон-Ра, от, власне, який ми маємо перенести, щоб відчинити серйозне секретне місто. Ну і будемо далі просуватися. Дякую всім за увагу. Серйозний Сем, серйозна складність. Серйозні арени нас очікують, особливо в алеї сфінксів. Буде цікаво. До побачення.